На підтвердження ваших слів я зачитаю невелику статистику. Ми проводили опитування на каналі Nexia.net. Я розумію, що це не репрезентативне опитування, але все ж таки так проголосували наші глядачі. Ми ставили питання дуже просте: якщо ви хворіли на коронавірус, то куди ви зверталися? Значить, 60%, слава Богу, проголосували, що вони не хворіли на коронавірус, але 18% лікувалися самі, а 11% зверталися до сімейного лікаря. І в приватну клініку, а ми знаємо, що і Феофанія, да, вона тільки платна, от те, що зробив Зеленський, да, звернувся в Феофанію. От таку можливість мають лише 1% глядачів Nexia.net. Якщо взяти це ж було ще раніше. Слухайте, протокол був змінений буквально пару тижнів тому, коли вже навіть середньої тяжкості перестали класти, оголосили, що у вас повинен бути такий-то кисень і так далі. Тобто фактично викинули з лікарень. Тобто все в середньому, може, раніше половину лікували. А зараз би якби вже почали з того, коли вже реально Зеленський лік і так далі. Тобто чи має право людина перестрахуватися і лягти в лікарню? Да. Ну коли це не положено. От він Зеленському, йому не годиться. Тобто держава не повинна його класти в лікарню. Це очевидно. Ну, тобто, виходячи з протокола Міністерства охорони здоров'я, він не повинен лікуватися в лікарні, ну, як і всі інші українці. Що повинен в такому випадку робити Зеленський, який все-таки відчуває, що він має лікуватися? Є приватні клініки. Будь ласка, ти хочеш в приватну клініку? Так. Більше того, немає ніякої проблеми для Зеленського з його мільйонами зробити у себе в офісі президента кімнату, де раз в день до нього буде приходити санітарка і ставити йому робити якісь процедури, що це велика проблема. Якщо у вас є люди знайомі, запитайте їх, скільки разів втручання лікаря чи медсестри потрібно з ними відбувалося під час їх лікування в лікарні. Всі скажуть, що один раз в день. Ну, один раз в день були якісь процедури, які робили при такій легкій формі, як у Зеленського. Тобто це означає, що будь-який лікар, проходячи повз Банкову, міг зайти в 10:00 до Зеленського в ізольований кабінет, де він там буде перебувати з усіма способами захисту, і не треба було йому прапори з собою кудись возити. Mm-hmm. Просто в одній кімнаті. Ні. Зеленський хотів захворіти, ми це пам'ятаємо. Він мріяв про це. Тому що він розумів, що це можна використати як піар. Він розумів, що український народ може його пожаліти, але український народ не хоче його жаліти. От, і коли відбувається ця дискусія навколо Зеленського, і значить, великі захисники Зеленського кажуть, що не можна там щось погане про нього говорити, він же хворіє. Я кажу, слухайте, в українській традиції існує такий норматив про мертвих, або добре, або ніяк. А про живих, вибачайте, як завгодно. І хвороба, чи не хвороба, це не означає, що якщо людина захворіла, то його повинні всі хвалити. От Зеленському так здається, що якщо він захворів, то всі повинні моментально стати його прибічниками, говорити, ви знаєте, ми бажаємо йому швидкого одужання, щоб він більш активно робив те, що він робить. Ну я так не вважаю. Я, як і багато людей, хочу, щоб він був одужав, тому що йому треба нести кримінальну відповідальність за дуже багато речей, які він зробив. Я хотів би, щоб він був живий, здоровий і спокійно пережив все те, що він за що він має понести покарання. Тому в даному випадку, як на мене, навіть не відповідаючи на те, як ми пам'ятаємо, горіла сосна горіла, як вони там обстьобували все, що вони могли обстьобувати, коли у інших людей була та чи інша біда, то в даному випадку, звичайно, хотілося, щоб Зеленський беріг себе для того, щоб публічно, демонстративно понести покарання за ті злочини, в тому числі пов'язані з ковідом, які вони вчинили. Маючи півроку часу, і півроку часу і 67 мільярдів гривень для того, щоб вирішити питання з боротьбою з ковідом, вони нічого не зробили. А зробити треба було не дуже багато. Треба було, перше, забезпечити лабораторії і тестування, хай би це навіть за гроші було. Я кажу, що ну добре, ми знаємо, скільки тести коштують. Хай це буде $5 цей тест, ну там 120 гривень. А частину платить держава, частина людина. Добре, але ж не 700, не 1000 гривень, і дати можливість всій країні отримати. Словакія за 2 дні протестувала всю свою країну.
Ну, ви скажете, що це маленька країна. Так, вона маленька, але в неї мало лікарів, в неї мало лабораторій. Ми велика країна. Давайте вміємо це робити. Друге, чи відбулась перекваліфікація лікарів? Зараз от вони закривають всі планові, непланові, ну які завгодно операції. Дуже звучить переконливо. Ми боремося, ми все закриваємо. Питання: а ці лікарі, які не будуть робити планових операцій, там хірурги, там і так далі. Вони пройшли якісь курси підготовки, вже, значить, була якась школа створена для боротьби з ковідами. Вони їздили кудись на досвідом перейматися, чи вони працювали вже в інших лікарнях, стажувалися і так далі. Нічого цього не було. От тому виходить, що це просто слова. Друге, вони збираються будувати величезні лікарні. Ну, от, там розказували про те, що там великі будуть ці питання. А персонал медичний, де вони будуть брати? Може, вони парамедиків підготували, які вміли би виконувати функції. Ми розуміємо, що в лікуванні треба лікар, який би стежив за, значить, хворим час від часу і по документам. Лікарю навіть не треба. Він дивиться в комп'ютери симптоми і можемо таких випадків багато. Порошенко придумав цю сільську медицину, коли ну не придумав, а у канадців побачив. Коли взагалі треба тільки вводити дані про пацієнта, які хтось їх набирає, тоді хворий лікар говорить з іншого міста, що треба зробити. З ковідом та сама історія. Коли це не критична ситуація, то будь-який парамедик міг би всю цю інформацію вносити, і тоді би якийсь спеціаліст би давав загальний аналіз. А тоді, коли раптом не ставала би критична ситуація, тоді би втручався лікар. Питання в тому: а що треба, щоб це відбулося? А для цього потрібно платити серйозні гроші людям, які піддають себе ризику працювати з ковідними хворими. А ви пам'ятаєте, коли Порошенко і ЄС вводили норму для лікарів, що якщо хтось захворіє, то він отримує там компенсацію скількись, а якщо помре, то ще скількись. Ця норма не була прийнята. Сказали, що тільки якщо людина стане інвалідом після ковіду, а після ковіду мало хто стає інвалідом. І лікар І це собі ж думає, доказати ще от, треба. да, Людині ще ще треба доказати. доказати. Я хочу сказати, що десь 10-15%, як я чув, сьогодні лікарів, які померли, їх сім'ї отримали оті гроші, які тоді передбачив парламент. А інші не можуть довести, що це пов'язано з їхньою роботою. Тобто лікар, ну як, взагалі дуже важко довести, де ти захворів. Ну як, хто може взагалі, то раніше, коли цих випадків в Україні було одиниці, можна було все прорахувати. Сьогодні ніхто не знає, лікар захворів по дорозі в лікарню чи в самій лікарні. От йому треба довести, що він не по дорозі в лікарню захворів, а саме в самій лікарні, і тоді не йому, а він уже помер, його сім'ї. І вибачте, а як його сім'я може взагалі знати, що тоді відбувалося, як це відбувалося? Що прийде чоловік і скаже: ви знаєте, я точно знаю, моя дружина це в палаті отоді-то. Може, сама дружина, бо яка померла, лікар, вона би це розказала. Але вона не може розказати, бо вона померла, і держава не виплачує ці гроші. І тоді лікарі всі, які навколо, дивляться на це і кажуть: а навіщо мені цей цирк? Навіщо мені цей цирк? Я буду вмирати. Ну, по-перше, вмирати сам по собі ніхто не хоче. Але коли людина вмирає, і замість того, щоб бути героєм, і всі розуміли, що ця людина вчинила подвиг, і кажуть: ви знаєте, ви померли, вона померла, але ж вона померла не від того ковіда, а від іншого ковіда. І тому, вибачте, до побачення. І я вже давня інформація, що 7 тисяч лікарів в Києві, медпрацівників відмовилися працювати. І я думаю, що у багатьох медиків є така, ну, можливість з'їхати з цієї роботи. Да, можливо, це не відповідає певним клятвам Гіппократа чи ще чомусь, але з іншого боку, по-людськи, коли до тебе ставляться влада як скотина до скотини, то людина скаже: а навіщо мені це потрібно? Он, я поїду в Польщу, буду робити ту саму небезпечну роботу, але буду отримувати в рази більше. А тут навіть підняти зарплату не могли. Достатньо, коли людям рахують по годинам, скільки хвилин і годин вони працювали з ковідними, значить треба підняти оцю. Ну, тобто це виглядає смішно. 67 мільярдів вистачило б і на тестування, і на перекваліфікацію лікарів, і на доплати лікарям, і так далі, і так далі. Але цього всього було не зроблено. Чому? Тому що
українська влада, як мені здається, думала, що вона проскочить на шару, а з іншого боку, були гроші, які можна було витрачати без тендерів, і як же їх не вкрасти? І коли ми вже бачимо, що люди, втікачі з команди самого Зеленського, розказують, тобто коли це Порошенко розказує, ЄС, чи коли це розказує якийсь незалежний експерт про те, от як влада розкрадає гроші, можна подумати, да, цей Порошенко, він же ж тільки й думає про те, щоб як оббрехати цього святого нашого великодушного, великого Зеленського. А коли людина, яка втекла з команди Зеленського, розказує, як ще вчора, коли вона там була, вона знала, як розкрадали цей, значить, як він там називається, антиковідний фонд, да, ковід-фонд, ну так зрозуміло, що ну, людина, яка зсередини знає більше, і подивіться, які люди, ну, які люди пішли від Зеленського, чи він їх пішов, скільки вони нам всього розказали про команду Зеленського, ну капець, починаючи від Богдана, і потім, як швейна машинка, кожен місяць ми отримуємо кучу цієї інформації і так далі. Звичайно, хотілося, щоб ці люди взагалі не пішли в ту команду. Хотілося, щоб вони не допомогли колись Зеленському перемогти. Тоді, можливо, якби всі ці люди не включились в його підтримку з самого початку, були, то і Зеленський не був би президентом. І ясно, що вони несуть відповідальність за те, що вони таку особу привели до влади, а тепер вони розказують, який він поганий. Але все-таки ми не оцінюємо сьогодні Богдана чи не оцінюємо того експерта, який нещодавно вийшов, ще когось, а ми говоримо про те, яку інформацію вони винесли. Да, вони не є моїми героями, і я не збираюся їм ставити пам'ятники, але те, що вони розказують сьогодні і роблять собі, в тому числі докір, за те, що вони робили, це важливо нам знати і важливо розуміти, що відбувається на сьогодні в цій владі.